Відсьогодні всім, хто перетинає лінію розмежування на Луганщині, міряють температуру. Роблять це за допомогою спеціальних безконтактних термометрів з тепловізорами, розповів голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай. Людей з температурою вище 38 градусів будуть відвозити до найближчих інфекційних відділень. Я от тільки що передав частину прикордонникам, частину термометрів з тепловізорами. От зараз 3 передали, ще 7 завтра. Прикордонників є своя медична служба, тобто це медичні працівники будуть вимірювати. Також Сергій Гайдай розповів, наразі жодного випадку коронавірусу на Луганщині не виявили. За його словами, ліками регіон забезпечений.